Звертаюся із відкритим закликом до голови Чернівецької обласної держадміністрації Вонзурика Романа Степановича, щоб він як перший посадовець області ініціював відповідну процедуру і оприлюднив і свої всі дані, які є у декларації держслужбовця, і звернувся до посадовців області, державних служб, органів та організацій, щоб вони також за його прикладом послідували і оприлюднили це у засобах масової інформації. Думаю, що це буде якісним кроком, тим більше, що зараз іде виборча кампанія, і є потреба декларувати відкрито перед людьми те, про що, можливо, за лаштунками декларації держслужбовця ховається у тих чи інших людей. Так само є потреба, щоб вони декларували свою приналежність до керівних структур партії регіонів і комуністичної партії України, які на даний момент, зокрема, Комуністична партія України проходить процедуру ліквідації. Чи вдасться це зробити до виборів чи ні, це залежить від судових структур України, але тим не менше ті, хто перебував у керівних лавах цієї партії, партії регіонів, мали би про це означити всі самі декларації. І, звичайно, наявність подвійного громадянства чи відсутність такого. Тому я з своєї сторони з таким закликом звертаюся. Думаю, що найближчим часом влада мала би відреагувати на ці кроки.